Вітаю глядачів. Сьогодні ще подивимось Крас 260S самоскид. Зараз його розпакую і подивимось ближче. Ось такий ще сьогодні Крас у нас на огляді. В нього фари, окремі детальки, щітки лобового скла і дзеркала. Такі м'ягенькі з гуми. Все решта в нього профарбоване. Просто вилите разом з кабіною і габарити, повороти, вогні автопоїзду. Ручки на дверях. Все вилите разом з кабіною. Кузов піднімається, ззаду запасне колесо, ящик для інструменту, кабіна металева, все решта пластмасове. Стопи профарбовані, просто вилиті разом з кузовом і профарбовані. Знизу також видно передні, задні мости, карданні вали, роздатку, газову вхідну систему. Гарно пророблений. Тут знизу пише Крас 260S масштаб 1 до 43 Made in China. Салон чорний. Всередині кермо і всі пристрої керування чорним відлиті. Ось такий гарний кразик у нас сьогодні на огляді. Давайте подивимось його ближче. Тільки що був на огляді Крас 260S, на попередньому був 255S. Це в мене вже буде три самоскиди, є ще 256 від виробника Atlas. Так що моя колекція потихеньку поповнюється. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.